Гуляєте у місті, дивіться не лише на красу навколо себе. Деколи і під ноги заглядаєте, адже тут на вас очікує небезпека. Як для здоров'я, так і для вашого взуття. Ці гвіздочки – залишки гарненьких кованих лавок. У сквері біля Марії Несвицької вони стояли кілька років. Однак нещодавно рівняни помітили – лавки зникли. Про них нині нагадують лише залишки, через які час від часу перечіплюються перехожі. Куди ж поділись самі лавочки, ми поцікавилися у перехожих. Бачила, що стояли лавочки, а де вони ділися, я не знаю. Лавочки бачили, як стояли? Ну куди поділись, не знаю. Ні, не знаю. Були нормальні лавочки, ковані, гарні, дерев'яні. Я фотографувався тут. А де вони, я не знаю, де вони поділи. А я не знаю, де вони. Влада нам металобрух здала, наприклад. Про те, що зникло майно міста, чиновники знають. Кажуть, їх понищили вандали або ж іншими словами просто викрали. Тому надалі благоустрій міста планують так, щоб спритні українці не потягнули. Це стосується лавок, ліхтарів, огорожі та нових фонтанів. Як з цим боротимуться комунальники та правоохоронці, пообіцяли розповісти вже завтра. Олена Семенович, Юрій Кобів, новини Рівного.